Реклама. А? Реклама. Да, ну треба знати ця компанія. Я нашел свой автомобиль. Да если бы там до улицы не знаешь, От їхнє, от щоб просто реально розуміти, їхнє отак от іде. Отак і отак. Ото все оттуда йде. А наше десь там. Там Роман Іванович все поправить. Сусіди воюють. Ты сейчас расскажи, что это? Бля, я забув, як називається. Ця хрень відкривається і розсипаються ці ліпісточки. Ой. Не, так это ж в эфир не пойдет, так не На камеру не готовий. Ну так. Не, ну Це сумка це. Підерська. Ворожа, ти, блядь, підерська, там діти тебе, блядь, будуть слухати. Це ворожий трофей. Я за всю війну перший раз такого бачу, це ЧВКшники з ним йшли. Ось такими ось снарядами він працює, якби вог такий своєобразний з мілкими підшипниками. Я більше чим уверен, це запрещений боєприпас, тому що мілкі підшипники, ну якби він не керований. Також є прицільна планка, 4-зарядний, здається. Гранатомет. Ну, тобто з такими речами вони йшли штурмувати наші позиції. А що ще було цікаве? Ну, стрілкова зброя, це гранатомет, кулемет у них був. І, здається, РПГ-7, так? Так. І ще одне РПГ-7 було. Ну, вони теж вибирають собі зручну зброю. Наприклад, АК-12 він трошки коротший. Їм зручно з ним штурмувати позиції, тобто він за окопом може вести ефективний вогонь. Наприклад, якщо там взяти стандартне АК-74, то там переклад не складається. Як кажуть, методом втика попробували, бах і погнали. І що, отдача є? Ну я чесно не стріляв, хлопці стріляли з наших позицій. Та я думаю, да, судя по такому вигнутому прикладу, тут ось пружинка, я так розумію, воно пружина дуже сильно. Ну і калібр тут доволі таки мощний, должна бути отдача там на уровні ГПшка, а то й вище. Є якась модифікація написана ГМ, гранатомет ГМ-94. Ну і серія номер. А можна? Добре. Давайте. ГМ-94. Ви якраз поцікавитесь, що це за річ. Не знаю. Ну, як Борсук казав, каже, непростих ребят ви, каже, хлоп, якому залишилось. Це ще, це як би сказати, це те, що вони не можуть достати 7 трупів їх, а скільки там вище вони витягнули. Я приблизно вважаю, це десь приблизно 15 двохсотих у них було за той бій. Загальний бій, за словами командира роти, тобто це вже там не тільки піхота постріляла, а продовжили наші подавляти ворога вогнем, тобто там ще міномети наші працювали, там контрбатарея працювала. Загальний бій на напрямку цього ВУПа був приблизно 12 годин. Тобто піхота десь воювала, мабуть, годин 6, а то вже там пішла, там вже артилерія, танки, наша бронегрупа, тобто працює дуже гарно, прикривають піхоту. Основний удар, звичайно, на себе бере піхота. Вона виконує всю чорнову роботу. Спостерігачі доповідають, що якби почалось по ним зі сторони ворога тут до, мабуть, метрів 300 між двома СПшками, поміж нашою і їхньою. То одиночні простріли почалися, не дають підняти голову нашим спостерігачам, щоб вони не висовувалися. Ворог для того, щоб ми не бачили, як він повзе вздовж цієї посадки, ворог почав одиночному простріли прицільно робити, для того, щоб спостерігачі сильно голову не висовували і якби прижати їх максимально, я називаю це загнати в норки. Тобто мінометик трошки накине, трошки стрілкотня, там вог,
заганяють в норки, щоб спостерігати. Ну, у них це стандартна схема, тобто вони відпрацьована, вони заганяють в норки, виходять на коротку дистанцію і потім починається штурм. Це зараз ворожий танк працює. Це по сусідам справа, він відпрацьовує. Він зараз стріляє приблизно, мабуть, кілометра 1,5 від нас. Знову працює танк. Ну і якби почалась стрілкотня і люди почули хруст, спостерігачі. Як саме ворожа піхота вже підлазила, тобто сказати, у нас два снаряд управляємий пішов, це його так криво понесло. То ситуація така, що якби на другу СПшку між ними там контактний бій був, мабуть, метрів 15, так, щоб розуміли. До броска гранати. Вагнеровці вже бросали гранати, тобто наші постові ліквідували цих бросальщиків. Основна проблема того, що вони не розрахували, що на краю цієї зеленки будуть ветки, як би сказати, гілляча такі здорові, по яким їм неможливо просто було засунутися в зеленку. І вийшло так, що вони, коли спустилася їхня штурмова група, був пост, який вони не знали, що він знаходиться. Це от постійно ця стрілкотня, постійна загроза втрати життя. Ви ж бачили там і загиблих. Звичайно, так. Як ви вивозите це? Насамперед, є люди, яких ти знаєш дуже гарно, дуже близькі люди. От я тут, у мене тут на позиціях, я тоді командував цим БОПом, було 3 загинуло за день хлопців, там 2 було поранених. Це на протязі дня. Тобто міномети, стрілкотня, нас постійно давлять. То якби 2 хлопців, це Руслан Рябоконь і Владислав Холодний. То для мене ця втрата цих 2 хлопців, як сказати, це опора взвода була на той момент. То ця втрата дуже болісно на мене сказалася. Я на 7-му місяці війни ротному кажу, я вже не вивозю. Тобто мені треба, він мене каже, поїдь, каже, до старшини день-два перекантуйся. Як би вам сказати, людина, яка не розуміє, що таке 300 мін протягом дня по тобі б'ють, тобто один міномет 82-й працює. Якби загрози він такої особи немає, але він кидає періодично міну і через хвилину, 2-3. Тобто, вони вогняний контроль здійснюють нашого ВОПа цим мінометом. А контрбатарея на такі маленькі міномети, тобто це не один міномет, це група, знаєте, їхня така тактика, група мінометів, які працюють, їх можна або зранку, або ввечері почути, або коли вологість підвищена, тоді тільки їх можна почути. Тоді, коли ми з вами спілкувалися, що ви хотіли звільнятися, там садочок, вишневий коло хати. Черешневий. Садочок коло хати, росте все гарно, тільки русські ваньки, ніяк не можуть зрозуміти, що їм тут не місце. Так би в мене 3 жовтня вже контракт завершився. Але війна внесла свої корективи, воюємо, доки там перемога не буде за нами.